Вітаю, друзі! Мене звати Ярослав Ярошенко. Сьогодні я буду вашим гідом-екскурсоводом і розкажу вам про наш старий ринок. І ми дізнаємось відповідь на запитання, чому я не стою зараз біля Озерки, чому я стою зараз на площі Героїв Майдану і чому це взагалі ринок. Це перша безплатна екскурсія, присвячена Дню туризму у Дніпрі. Її тема – торгівля та старовинні ринки нашого міста. Сам маршрут – невеличке коло від площі Героїв Майдану через будівлю універмагу та вулицю Короленка. Слухачами ж сьогодні стали 15 студентів університету третього віку. Мероприятие замечательное сегодня. Очень довольна, що таке у нас в городі обратили внимание на туризм. Это ще більше дають знань по історії нашого міста. Я спочатку думала, що буде екскурсія про Озерку. Саме так, я піду туди всіх покажу. Саме так. Дізналася, що це, тут був старий ринок і вимушена була прочитати всю історію в інтернеті, знайшла інформацію, тобто я підкована. Загалом на вибір є 4 маршрути, кожен за окремою тематикою. Щодня на них працюватимуть 10 найкращих екскурсоводів Дніпра – з опівдня і до 6 вечора. Тематично це підібрані маршрути за такими принципами, як то романтичний Дніпро, торгівельний Дніпро, різноманітні історії, які пов'язані з конкретними місцями, з вулицями і так далі. Зареєструватись на пішохідний тур може кожен охочий. Це можна зробити онлайн на офіційних сторінках співорганізаторів події. В Агентстві розвитку Дніпра ж підкреслюють, туристичне свято – лише перший крок. Наступним буде створення повноцінного турсайту. Ми постарались захватити як можна більшу історичну частину і охватити, і показати в екскурсіях різноплановість, багатокультурність нашого міста. І також всіх приглашаємо посетити ці екскурсії. Окрім екскурсії, до 1 жовтня на площі Героїв Майдану працюватиме сувенірний ярмарок та фудкорт. Єгор Ромахло, Станіслав Сторожук. Новини 11-го телеканалу. 11-й канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.